Вітаю! 13.30 на годиннику і це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Сьогодні до Житомирської окружної комісії з виборів народних депутатів України по виборчому округу номер 62 привезли виборчі бюлетені. Як їх приймали та рахували, бачили наші кореспонденти. 42. Відповідно календарного плану, затвердженого Центральною виборчою комісією, ми сьогодні отримуємо виборчі бюлетені для голосування 21 липня цього року. 168 228 бюлетенів. Це по багатомандатному виборчому окрузі. Це по партіям. В п'ятницю ми їх видамо на дільничні виборчі комісії. Відповідно, в кожній пачці вона пронумерована, стоїть кількість бюлетенів. Будуть видано. У нас в 62-му окрузі їх 105. Як вони і де будуть зберігатися? Для того на кожній ДВК є сейф, буде задіяний працівник правоохоронних органів, охороняться вони будуть цілодобово. А зараз де вони будуть до п'ятниці? От у цьому приміщенні 121 кабінет, також вже виставлена охрана, і буде охоронятися так само цілодобово. Вага цих бюлетенів, не знаєте, яка вага? Ну, загалом десь около 2,5 тонн ми сьогодні прийняли. 2,5 тонни – це загалом. От зараз ми приймаємо вже останню порцію. От приїхала машина, автомобіль з спецзв'язку. І зараз ми приймаємо вже останній автомобіль. Близько 70 солдатів-строковиків сьогодні вперше в житті здійснили стрибок із парашутом. Місяць тому вони склали присягу, а вже сьогодні на полігоні під Житомиром розпочали стрибки. Це хлопці з усієї України, які зараз проходять підготовку у навчальному центрі десантно-штурмових військ. Як все було та чи впоралися військові із завданням – далі. Стрибають солдати з висоти 800 метрів. Гвинтокрилом Мі-8 їх транспортують до місця висадки, після чого і здійснюється стрибок. Більшість цих хлопців стрибатимуть вперше. Бойовий настрій – це теж свято для нас сьогодні, для десантника – здійснити прыжок. Після вдалого приземлення строковики не стримують емоцій. Адріан Ягельський каже – після стрибка твердо вирішив підписати контракт і продовжити служити у десанті. Пішов, випригнув і все. Ну от зараз згадаєш момент, коли виходив з вертольоту, взагалі, як це все було? Ну, тут бачиш, один за одним вже одягаються на низ і я не знаю, тут дуже важко зараз так розказувати. Ну і тупо тобі дають команду, там пішов і ти думаєш, от зараз або відкриється, або не відкриється. І пригати чи не пригати, і то перебороти свій страх і пригнути – це саме краще. Серед молодих військових стрибають і їх більш досвідчені товариші. Для Сергія Шулятецького це вже 137-й стрибок. Такі, як він, і дають останні настанови новачкам перед виходом з борту. Вказуємо, як діяти при посадці, при виході з борта вертольота. Золоте правило – не заважай системі працювати і приземлися 100%. Після стрибків для тих, хто стрибнув вперше, проводять традиційну посвяту у парашутисти. Задаємо 502, 503, кольцо, 504, 505. Вперед, смотри. Поповнення добре, завдання всі спорились. Як ви бачите, зараз проходить ритуал посвящення десантники. Хто здійснив перший в житті парашутний стрибок. Я думаю, недовольні, всі раді, так що це добре. Три житомирянки – Світлана Захарченко, Олена Шмігельська та Алла Шелестюк – сьогодні отримали посвідчення мати-героїня, медалі та по 20 тисяч гривень кожна. Нагороди, гроші та квіти жінкам вручив міський голова Сергій Сухомлин. Як вітали свою маму Аллу Шелестюк і її діти – дивіться далі. Це пам'ятник.
Це не всі дітки мої, бо ще син старший, він працює, і онуки мої улюблені теж є. Мама сьогодні отримала звання героїчної мами. Мені приємно чого, тому що у мене моя бабуся, якої вже немає давно, вона теж мати-героїня. І на той час вона не отримала цього, як то кажуть, звання, будемо так, документально. Да? Тому мені сьогодні приємно і за себе, і за неї, що все-таки сьогодні я маю таке ж звання, як і вона. Ми до того любили маму і ще будемо любити сильніше. Ми з нашою мамусею знаходимо спільну мову і знаємо, який треба підхід до неї мати. І вона до нас знає, який підхід. Велика мамуся, я дуже вдячна їй. Повний сюжет про це дивіться у випуску новин о 17:00. За минулу добу у Житомирі народилося 18 немовлят. З них 6 хлопчиків та 12 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ народилося 3 хлопчиків та 4 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні народилося 3 хлопчиків та 9 дівчаток. А на цю годину це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. В день у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. У другій половині дня прогнозують дощ. Вітер західний до 5 метрів за секунду. Температура повітря від 14 до 20 градусів із позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 20 градусів вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось о 17:00.